Вітаємо вас, шановні подоляни. Сьогодні ми продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Продовжуються новорічні свята, багато вихідних днів попереду. І, звичайно, що ми робимо в цей час – це дивимося телевізор, лежачи на дивані. І, звичайно, багато харчуємося. І це служить до виникнення різних проблем з боку шлунково-кишкового тракту. Знайомтеся, сьогодні гість у нашій студії – лікар-гастроентеролог Хмельницької міської поліклініки номер 2 Ірина Гаєвська. Вітаю вас. Ірина, скажіть, будь ласка, крім переїдання, які ще причини до виникнення захворювань з боку шлунку? Причин для захворювань шлункового тракту є достатньо багато. І серед них, то, що ви сказали, переїдання – це надмірна і швидка їжа, недостатнє харчування, неправильне, нерегулярне харчування, вживання алкоголю, паління, тривалі психоемоційні напруження, стреси, а також виділяють достатньо, зараз часто вживають фразу «хелікобактер асоційовані гастрити», захворювання. Тобто це захворювання, які виникають внаслідок колонізації шлунку бактерією хелікобактер. Ну, людина в себе відмічає симптоми різні. Які це можуть бути симптоми, щоб вона звернулася по допомогу до лікаря? На ранніх стадіях може бути перебіг взагалі безсимптомний або прояви якісь дискомфорту, важкості, вздуття живота, урчання, неприємні відчуття після споживання їжі. В подальшому це можуть виникнути болі, які можуть бути або на голодний шлунок, або після їжі. Це залежить від форми гастриту, яка є, і від перебігу того гастриту, який є у даної людини. А також ці болі частіше всього виникають в верхньому ділянці живота і можуть супроводжуватися нудотою, блювотою, в деяких випадках печією, вздуттям живота, розладами стільця, частіше проносами або чередуванням проносів з закрепом. Тобто ставлення людей є дещо помилковим, вони знаходять себе ці симптоми, виставляють собі діагноз, до прикладу, гастрит і починають лікуватися. Хто може діагностувати це все-таки захворювання? Ну, діагноз хронічний гастрит, чи взагалі гастрит, як ми кажемо, це морфологічний діагноз. Діагноз, який повинен бути виставлений лікарем при дослідженні ендоскопічному і з підтвердженими морфологічними, тобто гастробіопсією. Хворі пацієнти не повинні ставити цей діагноз собі самі і лікуватися по інтернету, як модно на сьогоднішній час. Скажіть, будь ласка, це лікування по інтернету, людина лікується, чи можуть, ну, в деяких випадках ці всі симптоми проходять, і людина живе далі, працює і думає, що нічого не загрожує? Можливо, але це найчастіше всього буває тоді, коли це функціональні розлади, але, як зараз кажуть, диспепсія, коли немає порушення слизової оболонки шлунку. Якщо є справжній гастрит, то йде ураження слизової оболонки, яке призводить до атрофічних змін і в майбутньому може призвести до раку шлунку, якщо людина не получить повноцінне лікування. Так. Що знають про гастрити, про інші захворювання жителі нашого краю, подивимося у нашому наступному сюжеті. Що ви знаєте про таку хворобу, як гастрит? Це захворювання дуже страшне таке. Я в лікарні теж лежала через гастрит. Через нього може бути язва. Не можна нічого жареного, перченого, всяких консервантів. А от ви їсте чіпси, їх можна? Ні, не можна. Гастрит знаю, тому що це хворіє, звичайно, шлунок, але кажуть, що це, я думала, що воно завдяки неправильному там харчуванню, чомусь, але кажуть, що це бактерія хелікобактер. От наскільки я правильно не знаю, говорю це. Ну, я нічого особисто не знаю, ніяк не лікуюся, але і сама, звичайно, дуже хворію гастритом. Не знаю, що таке гастрит. Слава Богу. А що ви їсте, щоб мати таке гарне здоров'я? Все їм, я все підряд їм. Людина, яка не їсть гарячого, я так собі думаю, яка погано кормиться.
Того воно появляється гастрит, заболівання желудка. Гастрит – це шлункова, да, хвороба, мабуть, желудок, я знаю. Знаєте, які причини цієї хвороби? Ну, звісно, неправильне питання, стреси нервні. Про гастрит, ну, це то, що в желудок болить. А які причини цієї хвороби? Не знаю, погано їмо, погано їмо, погано їмо. О, це велика історія. Я сама медсестра з 40-літнім стажем, знаю, що це таке. Багато хворих таких було очень, у вас? Очень много больних. Я дитинство. У мене дітей навіть було дуже багато. А в чому причина от такого? Нетка питання. Питання, питання, питання. Як от ці взвішені, щасливі, от ці по 320 кілограм. Господи, прости мене, жрати треба менше. А діти зараз що? Ці чипси, ці всі жарені, все це ж не можна. Больний желудок. Треба питатися правильно. Це одна з причин. А ще що впливає? Медикаменти впливають, тому що от всякий аспірин, от воно роз'їдає кишечник. Через те буває гастрит. Сигарети, водка, нездоровий образ життя. От причина. А які симптоми цього захворювання? Коли вранці не обов'язково потрібно хоча б сніданок має бути, це не має бути щось калорійне, але має бути щось корисне. Йогурт попити, все, якщо я нічого не вранці не встигаю поснідати, звичайно, болить, звичайно, буває тошнота, їдеш в маршрутці, навіть в транспорті і відчуваєш, що десь воно тебе вже там і тяне щось, бо поболює, отакі є хвороба. Ну, звичайно, треба за собою слідкувати, саме основне вранці снідати. Острі болі, чого не можна їсти гострого, перченого, соленого. Лікуватись треба, але не лікуємося. А чому? А в поліклініку не ходжу зовсім. Знаю, бо сама колись в дитинстві цим хворіла. Лежала. Які симптоми? Болить живіт, ріже дуже. І знаєте, які ускладнення цієї хвороби? Ну, язва желудка. Я так собі думаю. Ну, якщо за собою не слідкувати, потім все переростає, ну, наскільки я знаю, в язву. Це має бути щось вже і серйозніше. І буває таке, що гастрит постійно кровоточищий на російській мові, але буває таке, що говорять, що і воно це ранка. Вона постійно, її треба дійсно лікувати. До чого може призвести ця хвороба, якщо її не лікувати? Мабуть, все-таки до рака. Ведь если она становится хронической, то это раковое заболевание уже. Може порадити от якесь меню особливе для гастриту? Ну, я считаю, что первое – это не нервничать, везде находить позитив, потому что сама по себе жизнь прекрасна. Если будем смотреть на нее с негативной точки зрения, то так и будет. Поэтому почаще улыбаться. Ну и, естественно, правильное питание на сегодняшний день. Я понимаю, что все входит в финансы, но опять-таки стараться как-то. Принаймні, які продукти мають бути щоденно? Менше жареного, менше жирного, звісно ж. Старатися більше фосфору, мабуть, рибки, ну, говядину нежирну. Тобто, звичайно, врачи советують таке питання. Не жарене, не гостре, не жирне, менше солодкого. Харчуватися краще потрошечки, але дійсно, щоб не було, не навантажувати желудок і не ходити голодному. Це саме основне. Треба додержуватись дієти. Жити на дачі, як ми з вами. І все буде добре. Воду треба пити, треба їсти все те, що Господь створив, а не те, що людина от в магазині. Воно все одно переробляється, це все. Воно ж не буває так, що воно свіже, а воно там всякі інгредієнти таке додають, там, що воно зовсім для людини не потрібне воно. Хочете сказати, що там ковбаса – це не ковбаса, яку ви знали? То не ковбаса, бо вона, навіть той хліб, якщо його переробляти, то він теж не хліб. От я, як, наприклад, як сама домохозяйка, я купляю муку, дрожжі, додаю туди отрубі, додаю туди соняшників, додаю туди гарбуза. І в мене хліб, виходить, я не можу насолоджуватися тільки так. Ну, треба слідити за собою. Зарядочка, не употребляти часто водочку. А в раціоні що має бути? М'ясо. М'ясо – це основа всього. Їсти здоровий продукт? Ну, то, що в селі виростемо, то і їдемо, да. Може бути в цьому. Запорука вашого здоров'я? Ну, майонез не їдемо. Чіпси, сухарики, ще якусь всіляку смакоту? Ні, оце ми вже не їмо. Які продукти треба їсти, щоб бути здоровими? Яблука і помиті. Вранці що ви їсте? Сьогодні ми їли запечену курочку з макаронами.
І смачно було? Дуже. А ми вечором з'їли капусточку квашену. Це в садочку так годують? Ні, я вже в школу в другий клас ходжу. Я вам хочу сказати, що навряд чи зараз є така їжа, що... Ми навіть маємо участок дачний, і, казалось би, маємо все своє. Але у нас все треба і міндобрива, і побризгати, тому що хвороби. І на яблунях, на деревах, от, і на всіх рослинках. Так що ми зараз чистого нічого не їмо. Ні привозного, ні свого. Стараємося перше завжди їсти. І от дитині так само. Старший син вже не їсть. Вже старшому 21 рік, то він... Чіпси, звісно, це теж дуже вред великий, бо вони і кока-кола, то це взагалі. Я борюся, але він не слухає. Що зробиш? А малеча то їсть все время, перше, кожен день. Якщо шлунок захворіє, то я таблетки їм. А хто вам радить? Мама. Ні, доктор. Ірина Дмитрівна. Звичайно, це має бути досвідчений лікар, який би подивився, який би визначив, на якому рівні гастрити. Дійсно, чи він вже, це маленька ранка, чи дійсно, яка постійно кровоточить, чи це вже переростає в язву. Тому саме правильно звернутися до професійного лікаря, який назначить правильне лікування, і, звичайно, слідкувати за собою вже також самому. Не запускати себе, своє здоров'я. А що треба їсти, от, щоб мати гарний апетит і шлунок здоровий? Овощі, прежде всего, овощі, що-то свеженьке, ті же каші. Ну, як мать, вона, кожна мать знає ребенку, чим кормити, але не от цими покупними всіми. Так що будьте всі здорові, саме головне. І діти, і ви всі будьте здорові. Давайте, з Богом. Бачачи з сюжету, що все-таки наші подоляни дотримуються здорового харчування, дотримуються здорового способу життя, і це радує. Але прокоментуйте, будь ласка, люди говорять про гастрити, а які ще є гастрити і з якими такими симптомами серйозними вони до вас звертаються? Гастритів є багато, і виділити їх всі достатньо складно. Але, допустимо, на 2014 році була виділена нова нозологічна форма – це хелікобактер-асоційовані гастрити, пов'язані з хелікобактерною бактерією, виділені медикаментозні гастрити в окрему форму, стресові гастрити. Але багато людей не привикли, і в житті лікарі не завжди використовують формулювання таких гастритів, і більшість привикли і використовують, і перев'язують ці сучасні форми гастритів до тих старих, які привикли використовувати лікарі, які працюють багато років. Ну, наприклад, це гастрити пов'язують з порушенням секреторної функції. Частіше ми говоримо, раніше говорили, гастрит з підвищеною кислотністю, гастрит з пониженою кислотністю. Так от, гастрити з пониженою кислотністю – це ті старі атрофічні гастрити, коли ми говорили гастрити А, або було період, коли називали аутоімунні гастрити. Гастрит з підвищеною кислотністю – це зараз називають не атрофічними гастритами. І клінічні прояви, і лікування, і підход до лікування зовсім інший, і повинні спостерігатися ці люди по-різному. Наприклад, хворі з атрофічними гастритами повинні пожиттєво наглядатися лікарем. Пожиттєво – це раз в рік достатньо? Не завжди. Якщо атрофічні зміни на початковій стадії і немає грубих змін на біопсійному матеріалі, то, допустимо, має оглядатися лікарем раз в рік, а ендоскопічне дослідження з біопсією робиться раз в 3-5 років. Якщо біопсійний матеріал показує більш суттєві зміни, іде прогресування атрофічних змін, метаплазія, тоді дослідження проводяться частіше. І при тотальній атрофії біопсійний матеріал під час ендоскопії робиться 2 рази на рік. Такі хворі обов'язково лікуються вдома чи в стаціонарі? Вони наглядаються дільничим терапевтом чи гастроентерологом. І при потребі скориговується в стаціонар, при загостреннях, при погіршеннях стану. В наш час сучасних технологій багато хто з нас не встигає зранку поснідати, випиває чашечку кави. Як лікар ви до цього відноситесь? Ну, це неправильно, тому що всі проблеми в шлунку найчастіше від того, що ми неправильно харчуємося. І ми
нужно розуміти, що в шлунку виробляється соляна кислота. Ну, це достатньо, скажімо так, хімічна речовина, яка може сама себе з'їсти. Тому всі ці пошкодження слизової найчастіше відбуваються за рахунок подразнення кислотою або іншими чинниками. Тому найкраще, щоб це був білковий сніданок. Це буде найбезпечніше і найкорисніше. Ваші такі поради саме батькам школярів, тому що доросла людина десь може перекусити, а от за школярів, чи потрібно обов'язково? Да, обов'язково. Діти мають йти в школу і їсти обов'язково. Ну, тут вже є сімейні уподобання, але бажано, щоб це зранку був обов'язково білкова страва. Ми бачимо, що люди на ходу біжать, їдять. Чи це корисно для нашого організму? Не корисно, бо швидке харчування призводить до порушення і запалення слизової шлунку, відповідно до гастритів. Люди лікуються, бачачи ці чи інші проблеми, в себе лікуються самі. Як ви відноситеся до ліків з реклами, до самолікування? Ну, самолікуванням я би не радила би займатися, тому що багато симптомів, особливо шлунково-кишкового тракту, достатньо схожі між собою, але несуть під собою великі підґрунтя різних захворювань. Тому краще звернутися з своїми проблемами до лікаря. Лікар обстежить вас і призначить правильне лікування. В час новорічних свят, звичайно, люди вживають алкогольні напої. Як це відрізняється і як шкодить нашому? Чи шкодить, чи не шкодить нашому шлунку? Да, це шкодить. І це теж так само є додатковим чинником, який визиває запальні процеси в шлунку, як і нікотин. Навіть при цьому, якщо людина гарно заїдає. Да, алкоголь на голодний шлунок. Алкоголь сприяє більш швидкому всмоктуванню ряду продуктів, ряду речовин. Що це за продукти? Щоб от люди знали. Допустим, гострі страви, можуть бути деякі приправи. Якщо більшість харчів, ми вже говорили, ви бачили в заставці, що все-таки не всі якісні продукти ми маємо. Багато продуктів вирощується за допомогою хімічних речовин, і вони лишаються в продуктах. Відповідно, вони можуть потрапляти в організм значно швидше під час прийому алкоголю. Ну, деякі люди, звичайно, розслабляються, вживають багато велику кількість їжі, закінчуються свята, людина вертається на роботу і починають, особливо представниці гарної статі, це жінки, сідати на дієти. Ваші поради, чи корисно різко сідати на дієту, яку дієту вибирати? Деякі люди також з інтернету вичитують і самі собі призначають. Як це відбувається на нашому організмі? Ну, якщо ми говоримо про людину здорову, вона має право вибирати самостійно. Якщо в нас врахувати, що більшість людей мають якісь проблеми шлункового тракту, серцево-судинної системи, ендокринних захворювань, я би не радила самостійно приймати це рішення. Краще порадитися з вашим лікарем. Можна яку саме дієту краще підібрати в цьому випадку. А взагалі кожна дієта має свої недоліки, і коли людина перестає її вживати, вона може так само набрати ту вагу, яку є. Правильніше було би говорити не про дієту якусь певну, а про раціональне індивідуальне харчування. Звичайно, якщо кожна людина не хоче стати заручником аптеки, потрібно раціонально харчуватися. Про це у нашому сюжеті. Спеціальна дієта, яку лікар призначає індивідуально для хворого, має на меті збалансувати їжу за кількістю жирів, білків, вуглеводів. Якщо цим правилом знехтувати, недуга прогресуватиме, а там недалеко й до ускладнень. Тож варто стежити, щоб ваші страви не були занадто гарячими або ж холодними. Старайтеся їсти у певні години доби. І обов'язково подрібніть своє меню на 5-6 прийомів. Якщо гастрит із підвищеною кислотністю, уникайте продуктів, що її стимулюють. У раціоні таких хворих не місце для гострих, копчених, смажених продуктів, протипоказані часник, редиска, кава, алкоголь. Обминайте продукти, що містять штучні барвники, ароматизатори, емульгатори та консерванти. Їжу краще варити або запікати і ретельно пережовувати.
До зеленого чаю можна додати відвари з ромашки, меліси, шавлії, шипшини та звіробою. А ще краще – пити киселі, кисломолочні нежирні продукти, зокрема ряженку. Лікарі не рекомендують цим пацієнтам каші з кукурудзяної та ячної круп, газовані напої, сирі овочі та фрукти. Риба та м'ясо корисні, але не жирних сортів. Зараз час холоду, вірусних інфекцій, і люди, хворіючи, вживають велику кількість препаратів медичних. І саме небезпечним таким препаратом це є, звичайно, антибіотики. Як їх правильно вживати, чим їх заїдати, як їх запивати? Ваші поради нашим телеглядачам. Найчастіше в цей період дійсно використовуються антибіотики, і положено приймати їх все-таки надше серце, тобто до їжі. Деякі можна споживати за півгодини, але є препарати, які мають достатньо агресивні властивості, можуть використовуватися перед самою їжею. Враховуючи патологію шлункового тракту, деяким хворим дозволяється вживати цей антибіотик через півгодини, 40 хвилин після їжі. В зв'язку з, допустимо, запальним процесом, в період загострення захворювань шлункового тракту. Ви говорили за лікування. Чи можна, все-таки наші люди полюбляють народну медицину, чи можна додати до такого основного лікування, яке призначає лікар, народну препарати чи трави з народної медицини? І які це трави? Ну, при лікуванні гастриту дуже часто використовується фітотерапія. Якщо людина дослідила, провела своє повне обстеження і виявила, що в неї підвищена кислотність, в цьому випадку краще приймати обволакуючі трави, трави, які знижують кислотність в шлунку. Це може бути льон, овес, може бути сік картоплі, ромашка, м'ятка. Якщо в людей вже є атрофічні зміни і потрібна постійна стимуляція шлункового соку, вироблення шлункового соку чи ферментів підшлункової залози, в такому випадку хворим радять приймати горічі. Це може бути подорожник, полин, корінь одуванчика, безсмертник, які споживаються перед їжею для покращення травлення. Зараз такий час, що багато хто з нас нервує, і після цих переживань, нервувань ми також відчуваємо дискомфорт у шлунку. Чи може це привести до серйозних захворювань? Да, стреси – це теж один з факторів, про які ми говорили. Всі напруження, які ми маємо, перевтоми хронічні, недосипання, депресії призводять до подразнення нервової системи, і в відповіді ми маємо порушення роботи шлунку. І можуть бути розвиватися і запальні процеси, гастрити, які наслідком можуть перейти, і якщо не лікуватися, і в язву. А які все-таки такі важкі і складні ускладнення після гастритів? Що це за хвороби? Найчастіше, якщо пацієнти звернулися до лікаря і провели правильне лікування, гастрити переходять в ремісію тривалу або взагалі виліковуються. Якщо не лікуватися або займатися самолікуванням, найчастіше це може бути пов'язано з насіством хелікобактера, які люди не лікують, і в більшості чомусь рахують, що це не потрібно лікувати, може йти декілька шляхів розвитку ускладнень. Це може бути виразкова хвороба, яка внаслідок може дати кровотечі або перфорації, які можуть бути загрозою до життя. Може хелікобактерна інфекція при тривалому перебуванні перевести звичайний гастрит в атрофічний і привести до раку шлунку. Дякуємо вам за корисні поради. Я сподіваюся, що наші телеглядачі обов'язково скористаються ними. І якщо вони будуть обирати здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, то вони зменшать свої візити до лікарів. Дякую вам, на все добре.